Олег Миськів мешкає на вулиці Коновальця. Показує свій будинок, в якому живе більше 50 років. Це мій будинок. Тут біля будинку, в основному біля будинку, біля самого тротуару їздять машини. Тут можете подивитися на балконі. От, вікна облітають, вони аж дребіжать вікна. Тріщини з'явилися і в кімнатах. А кілька місяців тому зі стелі обвалилася частина штукатурки. А то від того всього, що то аж як машина їде, то всі стіни аж чуть не хитаються всі стіни. І стоїть, як ніби під якимось таким, щоб я знаю, під якимись качелями чи що. Повз будинок Оксани Мутики теж приїжджають вантажівки. 47 машин було, одного дня я там робила в квіточках порядок, 47 машин, що я нарахувала, а вже нарахувала ті, що вночі були. Почали дуже-дуже їхати, так, одна за другою, день, ніч, без перестанку. І воно хата відчуває то. 3 місяці тому жінка робила в хаті ремонт. Ця тріщина, то десь може 2,5 місяці. Як вона чим раз. Я раніше її тільки в окулярах бачила, що вона, розумієте, я ходила по хаті в окулярах, дивлюся її, а зараз я вже без окулярів її бачу. Юлія Смоляк показує, якою дорогою їздять вантажівки. Садочок розміщений в цій стороні. Тут розташована Скалецька комунальна районна лікарня. Там знаходиться стадіон. Цією дорогою, де проїжджають а цією завантажені. І можете подивитися, по якому тротуарі названому проходять школярі, жителі, до центру чи до школи. Ну, в принципі, тут тротуарів взагалі немає. Це її будинок. Він знаходиться в історичній частині міста. Збудований майже 120 років тому. Розповідає, тріщини на будівлі з'явилися менше року тому. Щоб вантажівки не їздили через їхні вулиці, люди звернулися до міськради Скалата. То є спальний район Скалата. Тут знаходяться історичні пам'ятки культури нашого містечка, будинки, яким вже більше ніж 120 років. Тому ми сьогодні вирішили звернутися до органів місцевої влади, вже які в котрий раз, щоб перекрили нам дорогу і поставили знак 10 тонн і заборону в'їзду таких великих вантажних автомобілів. Сьогодні о 10-й годині 19 мешканців вулиць Винниченка, Чорновола і Коновальця прийшли до міської ради. Міський голова Скалата Петро Савончак зараз у Польщі, тому з людьми зустрілася його заступниця Уляна Хлистун. Як сказав начальник поліції, перше, буду здійснювати контроль на даній ділянці дороги, їхні працівники. Друге, ми хочемо вийти на зв'язок директора тих підприємств, перевізників, яких перевозять іменно по тій дорозі продукцію. Просто направити їх на тимчасову дорогу. У нас є дорога, по якій можна їхати. І третє, ми напишемо листи тій інстанції, куди ми перечислили, ДСНС, потім можна газ, так, на рахунок газу, і будемо чекати результату. А голова приїде з понеділка, будемо ще раз зустрічатися, більш конструктивно говорити. Яким підприємствам належать вантажівки, заступниця голови не каже. Люди, які давали нам коментарі, теж не знають, чиї це машини. Одразу після зустрічі поліцейські почали патрулювати вулиці Скалата. Зупинили вантажівку. Перевозить 41 тонна вантажу, є порушенням, складено постанову. Після 22 частини перший винесено штраф і зроблено попередження водію, щоб більше сюди не їхав під знак, не порушував. І все. Водій Василь відмовився називати прізвище. А тут новосілком нігти, куди я маю проїхати? А що ви везете? Зерно. Ну я інакше не об'їду, другої дороги нема. Куди об'їздити на новосілку? Новосілка от тут. Куди я об'їду? Туди нема, тільки сюди. А їхати з Тернополя, звідти там теж знак стоїть, нема. Тільки там дорога в одному, тільки немає інакшої дороги. За словами капітана поліції Ігоря Дереша, у населеному пункті перевозити вантаж вагою більше, ніж 24 тонни, заборонено. За цю частину дороги від Скалата до села Кам'янки відповідає служба автомобільних доріг області. Заступник начальника служби повідомив, що знак з обмеженням для вантажівок там зараз встановити не можуть. Дорога Кам'янки-Скалат відноситься до доріг державного
значення з індексом Т, це територіальні дороги. На дорогах державного значення не допускається ніякі обмеження по вантажопідйомності автомобілів в окремих випадках, крім окремих випадків. Цими окремими випадками є літом настання температури більше 28 градусів і в період осінньо-весняного перезволоження ґрунтів, коли виникають пучини так звані. Вчора ввечері жителі міста перекрили ділянку дороги поблизу міського стадіону «Скалата». І разом з працівниками поліції фіксували машини, які перевозили великогабаритні вантажі. Це відео зняла жителька «Скалата» Юлія Смоляк. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.